Зі світлом навіть в періоди відключень. Олексій – житель Запоріжжя. На даху свого будинку чоловік облаштував сонячну міні-електростанцію. Каже, панелі накопичують енергію, інвертор трансформує її і видає необхідні 220 вольт. Тож нині від панелей в нього працює весь будинок. Цих панелей так вистачає на комп'ютер, ноутбук, навіть холодильник, щоб не розморожувався. Тут суть не тільки в тому, які панелі, але ж і в тому, який акумулятор. Тобто, якщо гарний акумулятор, то навіть однієї такої панелі в сонячний день вистачить для того, щоб там 4 години відключення працювало все, що потрібно. Олексій пояснює, його міністанція працюватиме і взимку, але тільки в сонячні дні. І для її збірки не потрібні особливі навички чи знання, тільки саме обладнання. По вартості ця система виходить, дві панелі – це 5 тисяч, дроти – це, ну, нехай порахуємо 1000 всі дроти, що є, це 6 тисяч, інвертор коштував мені 7 тисяч гривень, і акумулятор я знайшов самий дешевий, новий, за 3 тисячі гривень. За словами Олексія, сонячні панелі – зручний та працюючий варіант у приватному будинку. А чим рятуватися в періоди відключень у багатоповерхівці, запитали в містян. У мене цим займається мій син. Він в інтернеті там накупив всяких із датчиком руху, такі от, ну, я не знаю, лампочки. Ми їх заряджаємо, коли є світло, і так от користуємося. І розвішені по всій квартирі, і в ванні, і на кухні. Тільки дуже хвилюємося за наші холодильники. Є в мене павербанк, великий такий ліхтарик, він від сонця заряджається. І на батарейках, і на акумуляторах, і навіть оця велика, ну, можна ставити її в день на балконі. Такі лампочки та ліхтарі продає на одному з місцевих ринків підприємиця Марина Денисова. Каже, нині вони користуються попитом. Це такі маленькі лампочки, отакі от, на USB-зарядочках, 150 гривень. Ну, такі є ліхтарики, ну, акумуляторні. Такі є, такі маленькі. Ось, такі будуть 150. Такі вже будуть ліхтарики от 200 гривень. Ну, і ті, що побільше, мабуть, 800 до 1000 гривень. Ліхтарики на акумуляторах, павербанки та сонячні панелі – це те, що підтримує роботу гаджетів та дає освітлення. А чим замінити в період відключення непрацюючу електричну плиту? Винесна газова плитка. Маленький картриджовий балончик на 220 мг. Підключаєте. На поворот. Включаєте. Наскільки такого балона вистачає? На каструлю борща сварити. Балончик стоїть 65 гривень, такий балончик, така грілочка стоїть 250 гривень. Безперебійним в умовах відключення світла може бути і інтернет, каже представник компанії-провайдера Дмитро Марковський. Чоловік пояснює, система працює на спеціальних кабелях. Та попит на підключення такого інтернету зараз високий. Тільки в його компанії термін очікування може сягнути місяця, каже Дмитро. У нас оптичні лінії, це оптоволокно, воно, ну, для нього не потрібне живлення. Ви під'єднаєте термінал та роутер до безперебійного живлення, тобто акумулятор, павербанк, то ви зможете користуватися мережею інтернет в незалежності, є у вас в оселі світло чи немає. У нас стоять на узлах також акумулятори, які підтримують це все у мережі. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененко, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.